Відстояти позицію проти незаконної забудови по вулиці Лиготського прийшли мешканці двох будинків – 70 та 72. Люди обурені, перед їх багатоповерхівками зводять гаражі. Під вікнами будуються гаражі, які будуються там неправомірно, незаконно з усіх точок зору. Ми замовили правову експертизу, ми її отримали на 21 сторінку, і там в кожному абзаці порушення, незаконно. Отут є наша ділянка, і тут не передбачено біля водозабору ніяких гаражів. Це резервуар водозабору, це критична інфраструктура. Не погоджено з нами як землекористувачами. Водоканал нам дав документ, що там є колектор. Створена робоча група у міській раді, запланований виїзд на місце для вивчення ситуації. Реакція буде за тиждень, запевнив міський голова. Також звернулися до депутатів Ужгородці щодо порушень у генеральному плані по вулиці Кримській. Просили дозволу розпочати процедуру розробки змін до генплану. Визнання нечинним детальному плану території, обмеженої вулицями Солов'їною, Красною, територією МТО «Реабілітація», там уже є місто. Фактично ця територія межує з землями Омотівської територіальної громади. Проте під час проведення процедури розроблення, громадського обговорення було допущено ряд порушень, які призвели до того, що громада цього мікрорайону навіть не знала про розроблення проєкту, не знала про проведення громадських слухань. Що є звернення громади про те, щоб внести зміни в детальний план і прийняти участь у громадських слуханнях, буде підготовлений проєкт рішення на сесії міської ради для того, щоб депутати підтримали дане звернення і будуть прийматися рішення щодо внесення змін до детального плану. А потім по процедурі буде розроблення проєкту детального плану і весь механізм щодо погодження, щодо проведення громадських слухань, щодо проведення міської ради і отримання відповідних дозвільних документів від сусідньої ОТГ. Тому питання буде на контролі. Бурхливо обговорювали депутати питання перейменування вулиць. З 12 вулиць не підтримали назви двох. Було підтримано майже всі, крім двох. Це в честь митрополита Російської церкви, яке ініціювала сама церква. І ще одне питання, яке не було погоджено на громадських слуханнях з громадськістю. Тобто ці дві питання відклали, всі інші перейменували. Це ми зараз зобов'язані робити через те, що є вимоги щодо радянських і російських політичних діячів і громадських. Пройшли громадські слухання. Для людей, які на них живуть, немає жодних складнощів, тобто їм не потрібно міняти документи, бо багато хто цього боїться. Тобто їхні всі документи залишаються чинні, це важливо. Далі перейшли до затвердження містобудівної документації по кількох об'єктах та низки земельних питань. Були звернення від правоохоронних органів до кількох земельних ділянок. Я окремо озвучив і ми зняли приблизно 4 чи 5 питань, які могли бути такими більш дерибанними і їх намагались проштовхнути. Ми їх зняли з порядку денного. Колеги підтримали, проголосували, тобто навіть дві третини підтримало мене в цьому питанні. В лікарні було прийнято кілька пакетів гуманітарної допомоги рішенням, а також бюджетні питання для функціонування міста. Депутати підтримали звернення до уряду про недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Далі пряма мова. Виникла така ситуація, що, наприклад, до нас приїхала гуманітарна допомога з Німеччини. Там постійно він привозить раз в місяць великовантажний автомобіль різної гуманітарної допомоги. Він її нам передав, це було на минулому тижні, 17 листопада, і його поклали в чергу, згідно діючого законодавства, електронна черга, виїзд 27 листопада. Через 10 днів він тільки зможе покинути нашу країну. І ми розуміємо, обурення цього, він добровільно за свої власні кошти привіз нам вантаж, гуманітарну допомогу. Крім того, нам передав у безоплатне користування два мікроавтобуси «Форд» і один автомобіль легковий «Фольксваген». І він, правильно, він каже, я не розумію, чому я не можу виїхати, у мене там своя робота у Німеччині, таке інше. Тому ми сьогодні звернулися до Верховної Ради, щоб внести зміни в тій частині, щоб таких випадків не було, тому що ми стикнемося з тим, що ми не зможемо приймати гуманітарні вантажі, тому що всі будуть відмовлятися приїжджати до нас. У зверненні депутати вимагають скасувати постанову номер 953, допрацювати її із залученням волонтерів, аби зберегти ефективно працюючий механізм допомоги фронту.